Капітальний ремонт Палацу водних видів спорту «Дюша номер 1» продовжується. Днями успішно пройшла випробування чаша 50-метрового басейну. І вже у перших числах травня підрядник розпочне її облицювання спеціальною плиткою іспанського виробництва. Наразі ж добігають завершення ремонтні роботи у підсобних приміщеннях та в спортивних залах. Мы уже выходим на чистовую отделку, покраска, побелка, облицовка стен плиткой керамической, побелка потолков краской, спортивные залы, залы гимнастики, залы тренажерные. И также параллельно мы оканчиваем уже работы по монтажу и по пусконаладке машинного зала. Також на стадії завершення ремонт глядацьких трибун на 5000 місць. Тим часом в басейні розпочали монтувати каркас для нового табло. Мы работу оканчиваем по ремонту сидений деревянных. Подрядчик смонтировал полностью каркас. Табло светящегося современного. Он табло уже заказал. Олимпийское табло. Оновлюється і подвір'я Палацу водних видів спорту. Старе асфальтне покриття замінила нова тротуарна плитка. Виконаний ремонт ганку та пандуса. За графіком роботи з благоустрою планують завершити у першій декаді травня. Іван Проводов, Микита Бабенко. Цей день.